А ще на сесію Чернівецької міської ради приїхали депутати з Луцька. Вони заявили, що виявили зловживання з ознаками зговору щодо придбання швейцарських тролейбусів чернівцями. Бо ж луцькі депутати відмовились їх купувати за мільйон, ми ж погодились на ціну у 1 600 000. Хто голосував за таке рішення і що буде з закупівлею тролейбусів надалі? Анастасія Кукуячук продовжить. Минулого року в Луцькій міській раді фракція «УКРОП» стала ініціатором закупівлі швейцарських тролейбусів, розповів тамтешній депутат Микита Рабан. Було проведено відповідні перемовини із швейцарською стороною, створено комісію, дані тролейбуси комісія дослідила, вони дійсно в належному хорошому стані були, і проведено було ряд тендерів. Чому ряд? Тому що усі тендери опозиційними силами, до яких входили відповідно «Самопоміч», «Народний контроль», були зірвані під різними приводами. Та тендерна процедура по закупівлі вживаних тролейбусів Швейцарії у Луцьку була згодом зірвана. Були зірвані під різними приводами, зривалися ці тендери під приводом того, що кошти потрібно на реабілітаційний центр учасників АТО, необхідні кошти для відбудови школи. Взагалі необхідно підтримувати національного виробника, оскільки в місті Луцьку знаходиться автозавод «Богдан», відомо хто його власник. І, власне кажучи, тендер за одиницю, переможцем якого стала пропозиція за один тролейбус 950 тисяч гривень, було зірвано. Сама вартість цих тролейбусів була ще нижчою – 600 тисяч. До 950 ціна зросла через транспортування тролейбусів Швейцарії до України. Депутат додав, що згодом ці самі тролейбуси були придбані чернівцями за значно більшу ціну – 1 600 000 гривень за одиницю. Тут, після зразу збивання в Луцькій міській раді, Луцьк залишається без громадського транспорту, Чернівецька міська рада за 1 600 000 одразу погоджується купляти ці самі тролейбуси. Шановні, 1 600 000 – це ті кошти, за які приходили сьогодні ті самі хлопці, яким відмовляють в коштах і в усьому. Це рівно 7 000 000. На цих тролейбусів хтось поклав собі в карман. Ілля Токаренко каже, він бачить в таких діях Чернівецької і Луцької міськрад явні ознаки зговору. Я вважаю, я думаю, що не тільки Луцька міська рада має так само, ми і там це після Чернівців, завтра вже будемо піднімати ці питання, стосовно зговору, і це реальне ОПГ. Тому що дехто саботував цей тендер в Луцьку, а дехто тут одразу погодився з конкретною надбавкою. Водночас громадський активіст Чернівців Дмитро Глиняний закликав міську раду звернутися до правоохоронних органів з цього приводу. Чернівецька міськрада 26 голосами депутатів підтримала пропозицію щодо звернення до правоохоронних органів та створення комісії, яка вивчатиме питання законності придбання тролейбусів. Анастасія Кукуячук, Андрій Дубінецький, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».